погодою пильно стежать селяни, в яких саме гаряча пора збору врожаю. Наші кореспонденти проїхалися фермерськими господарствами, намагаючись з'ясувати, наскільки ефективно працює державна програма підтримки АПК. Як з'ясувалося, селянам головне не заважати. Від дотацій багато з них відмовляються, бо знають, за державні гроші треба буде витримати численні перевірки. Аграрії готові і на дої збільшувати, і посіви, і поголів'я рогатої худоби. От тільки землю в оренду взяти в Україні не завжди легко. Як твердять наші герої, насправді земля є, та не всім і кожному вона доступна. Ірина Шельпіна повернулася із Житомирщини. В адміністрації писав заяву неодноразово, щоб не дали мені землю оформити на фермера. І отримав одні тільки відмови, що землі нема так такової, хоча земля в реальності вона є. Уже 2 роки родина Павлових випасає своїх 13 корів на невеличкому клаптику так званих громадських земель. Колись сім'я обробляла 12 гектарів угідь, однак коли поїхали оформити документи, їм не просто відмовили, а вкрай необхідну землю віддали іншим орендарям. Аби якось прогодувати сім'ю і платити за навчання дочок в інституті за кожну по 11 тисяч у рік, Володимир попросив сусідів дозволу обробляти їхні паї. Та йдеться про зовсім маленькі наділи. Більше держава вперто не дає. З тими, що помирали люди, то землею та й розпоряджається держава. То ж саме. От, допустим, є вільна земля, людини немає, але не маю права її взяти. І в родственників навіть ні. У селі Привороття кажуть, не земля родить, а руки. Подружжя, яке вдвох порає свій і чужі городи, на зароблені від продажу молока гроші спромоглося купити навіть новий трактор. Вони своя тінька. За що то, що я в Київ їжу, торгую, я ці гроші на Кіпр не відправляю, а я в техніку влажую. Влажую, щоб облегшити труд свій. Павлови не ділять працю на чоловічу і жіночу. Нерідко за кермом трактора і пані Лариса. Розгрібаємо сіно, возимо тюки, все допомагаємо, розвозимо перегній на поле. Цьогоріч сім'ї пощастило. Вони накосили своїм 13 коровам сіна в сусідньому селі. Однак це виняток, а не закономірність. Сільський голова неодноразово просив райадміністрацію видати трударям землю в оренду. Там відповідь незмінна – нема. Що лаконічно підтвердили фактом у Брусилові. Відповідь вашої райадміністрації, що нема земель. Ну, значить, немає. Насправді земель в Україні вистачає. Та часто чиновники різних рівнів її притримують для своїх інтересів. Або чекають, хто з орендарів більше дасть хабара. І це при тому, що людей, які насправді хочуть працювати на селі, не так і багато. І понад 1 мільйон родючих угідь по всій країні просто заростають бур'янами. Працювати не лінуємось, аби було де, на чому. З Житомирщини Ірина Шлепніна, Олексій Євченко, «Факти ICTV».